Росія заблокувала питання обміну та звільнення українських заручників. Про це повідомила представниця України на переговорах у Мінську Ірина Геращенко. За її словами, напередодні українська сторона знову просила представників Федерації пришвидшити обмін, але безрезультатно. Крім того, представники України ще раз звернулися до координатора ОБСЄ Тоні Фріша щодо долі підлітків із Ясинуватої. Нагадаю, їх бойовики обіцяли відпустити додому ще 2 роки тому, та натомість досі тримають у Донецькому СІЗО.